Це найбільший транспортний літак у світі. Має назву Ан-225. Мрія. Він українського виробництва. Гордість України. Це єдиний у світі літак, який здатний транспортувати вантажі вагою до 250 тонн. Ан-225 «Мрія» постійно потрапляє у книгу рекордів Гіннеса. Загалом має 240 світових рекордів. Найближчий конкурент «Мрії» з серійних літаків – американський «Боїнг 747-8F». Піднімає у повітря 143 тонни вантажу. На 100 тонн менше, ніж «Мрія». «Мрію» наприкінці 80-х років збудувало конструкторське бюро видатного українського авіаконструктора Олега Антонова. Немало складніших задач прийшлося рішити Олегу Константиновичу Антонову і большому колективу конструкторів, прежде чим забилось стальне серце і новий самоліт, птицей змітнувся ввысь. Провідним конструктором виступив Анатолій Вовнянко. Він розповідає, що в першу чергу літак створювали для транспортування на космодром радянського орбітального космічного корабля під назвою «Буран». Розроблялася багаторазова авіаційно-космічна система. Тобто цього літака планували запускати в космос типу маленького «Бурана», який міг там виводити до 4-5 членів екіпажа. Після краху Радянського Союзу українські авіабудівельники переживали не найкращі часи. Відсутність держзамовлень на авіапродукцію, відтік кваліфікованих кадрів і різке падіння доходів змусили керівництво шукати нові способи заробляти гроші і виживати. Наприкінці 80-х років на базі державного підприємства було створено авіалінії Антонова – українську авіакомпанію, яка надає послуги з перевезення надважких і великогабаритних вантажів. Це дало старт розвитку комерційного напрямку на державному підприємстві, а отже, мільйонних контрактів. Ще донедавна авіалінії Антонова були найбільшим джерелом прибутку для всього державного заводу. Аж поки наприкінці грудня минулого року Міністерство оборони України не замовило 3 літаки Ан-178 для Збройних сил України. Фюзеляж одного з них під час своєї останньої прес-конференції особисто представив президент Володимир Зеленський. Один із 3 літаків, які вперше за 30 років незалежності держава замовила Антонову для нашої української сучасної потужної армії. Авіалінії Антонова – серйозний гравець на світовому ринку вантажних авіаперевезень. За нашою інформацією, на сьогодні Державіакомпанія забезпечує 1/3 світового обсягу повітряних перевезень, великогабаритних і надважких вантажів. Та навіть брала участь в історичному запуску компанії Ілона Маска SpaceX, доправивши на космодрому США складову частину ракети Falcon Heavy. Сумарний оборот авіаліній Антонова складає близько 250 мільйонів доларів на рік. Середня вартість транспортування літаками Антонов вантажу для замовника – близько 600 тисяч доларів. Такі контракти на десятки мільйонів гривень – велика спокуса для тих, хто може впливати на ситуацію у компанії. І справді схеми виявили факти, які свідчать, що держпідприємство втрачає великі гроші. А причетне до цього може бути нинішнє керівництво ДП «Антонов». I'm ready. Are you ready? Це Михайло Харченко. Він – очільник авіаліній «Антонова» з 2017 року. До цього він 25 років був льотчиком-випробувачем. Харченко розповідає про діяльність і специфіку роботи свого підрозділу. Ми займаємося чартерними перевозками, які кардинально відрізняються від польотів по розписанню. Далі. Географія наших польотів до того широка, де весь земний шар – це більше по 1000 аеродромів. Щоб літаки авіалінії Антонова швидко і якісно виконували поставлені завдання, машини треба забезпечувати усім необхідним. А це паливо, техобслуговування, проживання та харчування екіпажу. Для цього в державному підприємстві працює спеціальний відділ, який займається аналізом цінових пропозицій та обирає постачальників для забезпечення виконання авіарейсів, так звані хендлінгові компанії. Обирають приватних партнерів авіалінії Антонова не через Прозоро, а самостійно. Якщо ми вибрали цю компанію, наприклад, на заправку, звісно, ми стараємося вибирати компанії,
условність того, щоб ці затрати мінімізувати. Але чи завжди співпраця із такими компаніями вигідна? Чи не втрачає державне підприємство, укладаючи угоди? Нашим завданням стало це перевірити. Однією з таких компаній є Click Aviation Network. Це компанія з головним офісом у Арабських Еміратах. Має свої представництва по всьому світу, зокрема і тут, в Україні. Ось її банер прикріплений до будівлі аеропорту Київ імені Ігоря Сікорського. Харченко розповідає, співпрацювати з цією компанією авіалінії Антонова почали у 2006 році і продовжували це робити на рівні з іншими компаніями. Але з кінця 2020 року авіалінії стали звертатися до послуг Click значно частіше. За даними, які ми отримали від наших джерел на ДП «Антонов», з січня по вересень 2020-го загальна сума контрактів, укладених між «Антоновим» та «Клік», не перевищувала 600 тисяч доларів на місяць. Але вже у наступні три місяці ця цифра зросла до близько 1 мільйона доларів, тобто майже вдвічі. Авіалінія «Антонова» продовжувала активно користуватися послугами «Кліку» і цього року. Як це пояснити? Дешевшими послугами? Навряд. Від джерел на державному підприємстві «Антонов» нам вдалося отримати контракти, які свідчать, що послуги «Клік» для ДП «Антонова» могли бути невигідними. І ось чому. Січень 2021 року. Літак «Антонова» заправляється в аеропорту міста Бангор у Сполучених Штатах. Постачальник пального – компанія «Клік». За понад 100 тонн пального державне підприємство платить 77 тисяч доларів. Вартість однієї тони – 758 доларів. А ось розцінки станом на 12 січня для «Антонова» від канадської хендлінгової компанії «Ірвін Ойл Лімитед» в тому ж аеропорту Бангора. І тут цінова пропозиція – 611 доларів за тонну пального. Таким чином, на одній такій заправці державне підприємство, уклавши контракти з «Клік», втратило близько 15 тисяч доларів. «Клік» – не єдина компанія-посередник з надання послуг, з якою «Антонов» укладав дорогі для себе контракти. Ще однією такою компанією була «Cargo Air Chartering». Березень 2021 року. Аеропорт Шатору, Франція. Літак «Антонова» заправляється 43 тоннами палива через компанію «Карго» та сплачує за це понад 1000 доларів за тонну. А ось лист-пропозиція на адресу «Антонова» від самого аеропорту Шатору з розцінками на паливо у той же місяць. Тут ціна – 698 доларів за тонну пального. Втрати державного підприємства склали понад 13 тисяч доларів. Чому авіалінії «Антонова» зробили такий дивний вибір? Керівник державних авіаліній пояснює це так. Є проблема, яку не розуміють ті люди, які контролюють там, і розказують, що ви неправильно щось вибираєте. Саме складне в поставщиках услуг при наших чартерних польотах. Вопрос один. Із всіх цих 50 чи 100 поставщиків услуг є тільки 2-3 компанії, которые готовы обслуживать «Антонов» в кредит. Да, он с этого комиссионные какие-то имеет. Но это позволяет нам обеспечить работу. А факти, які ми наводимо як приклади не надто вигідних закупівель, Харченко називає вирваними з контексту. Візьміть інтегральні показателі. На скільки процентів виросли прибильність за ці роки? Доход скільки вирос? Я вам скажу, виросли в 2,5 рази. А й справді, що як директор має рацію? Що як співпраця з дорожчими посередниками – це оптимальний спосіб забезпечити безперебійну роботу держпідприємства? Що як це винятки, які лише підтверджують правило – економити, шукати дешевше, більше заробляти? Але ці сумніви, схоже, розвіює ще один документ, який опинився у нашому розпорядженні. Це лист від керівництва державного концерну «Укроборонпром», до якого структурно належить ДП «Антонов». У документі на ім'я генерального директора держпідприємства Сергія Бичкова концерн просить перевірити ймовірне заподіяння значних збитків ДП «Антонов» при обранні постачальника пального для державних літаків. У цьому документі згадуються не один і не два невигідні контракти. Їх десятки. Як ми розповідали раніше, авіалінії «Антонова» обирають найвигіднішу пропозицію самостійно, аналізуючи ціни від постачальників палива, зводять це все у таблицю та виявляють переможця внутрішнього тендеру.
Утім, як свідчить лист «Укроборонпрому», найдешевші пропозиції від компаній-постачальників палива з таблиці просто видалялися якимись невстановленими особами. А переможцем ставали компанії «Клік» та «Карго Ейр», які навіть і не брали участі у тендерах. Ось типовий приклад. По локації Аляска переможцем визначено компанію «Клік» як компанію, яка надала найнижчу ціну – $775 за тонну. Однак при автоматичному формуванні найнижчої ціни в програмі зазначено $694 за тонну, хоча така пропозиція відсутня в тендерній документації. Вказана пропозиція була видалена невстановленою особою зі зведеної таблиці. Крім того, компанія «Клік» взагалі не брала участь у вказаному тендері по вказаній локації та не надавала свої пропозиції щодо вартості палива. Однак стала переможцем. Окрім видалення даних найменшої пропозиції від WFS, до вказаної таблиці невстановленою особою внесено переможцем компанію «Клік». Опитані вказані працівники не змогли пояснити, яким чином таким саме були внесені вказані зміни. У зведеній таблиці відбулося стороннє втручання та тендерна документація має ознаки підробки. Також з вказаним фактом погодився і ТВО заступника генерального директора ДП «Антонов» Харченко. Усього таких випадків з видаленням найвигіднішої пропозиції зі зведеної таблиці в «Укроборонпромі» нарахували близько 10. І це лише за другу половину березня 2021 року. У цих звітах фігурують дві компанії – «Клік» та «Карго Ейр». Компанію «Клік» згадують і в інших випадках. Про її обрання без участі в тендері, без проведення тендеру взагалі та всупереч пропозиціям інших постачальників, ціни яких були значно нижчі. В «Укроборонпромі» підрахували, що загалом за 4 місяці 2021 року співпраця з компанією «Клік» та державним підприємством «Антонов» призвела до розтрати понад $200 000 державних коштів або близько 5,5 мільйонів гривень. Керівництво компанії також підозрюють у лобіюванні інтересів окремих комерційних партнерів державних авіаліній. У концерні додають, що їхні підрахунки не остаточні, бо аналізували поки не всі закупівлі і прогнозують, що масштаб збитків може бути набагато більшим. Отже, що ми маємо? Керівництво державних авіаліній «Антонова» укладало дорогі контракти з компаніями «Клік» та «Карго Ейр», таким чином, схоже, завдаючи чималих збитків заводу. При цьому підприємство мало змогу укладати угоди безпосередньо з хендлінговими компаніями, але їхні дешевші пропозиції просто видаляли з таблиці невстановлені особи. Прохання прокоментувати підозрілі контракти керівник авіаліній Харченко зустрів дещо вороже. Я вот этими тонкостями займаються мої почтені, відділ планування. Я не знаю, де по якій ціні, я не в состоянии этого понять, покупаю. Я как директор контролирую интегральные показатели экономической эффективности. Где-то переплатили, где-то наоборот выиграли. Была еще створена комиссия с проверкой... С кем? «Укроборонпромом». Был направлен лист до державного підприємства «Антон». Да. Розпорядженням Бичкова была створена комиссия с проверкой фактов. Общайтесь с этой комиссией. Общайтесь з цією комісією. З цією комісією ви не надали документів, які ця комісія просить. Создана друга комісія, працюйте з комісією. На цю тему я далі з вами не общаюсь. Копія інвойсу. Все, до свидання. Чому? Все, тому. До свидания. Дивіться. Перейшли ви з теми какой-то на тему. Это не его компетенции ваших вопросов. Ну написано, вот є висновок. И еще раз на эту тему я с вами не общаюсь. Харченко, Оксана, що это за, с чем они приехали? Унеможливило повну и объективно проведення службової перевірки. Все, до свидания. Дальше я с вами не работаю. Чому ви не додали всі матеріали? До свидания. Я с вами не работаю, спрашиваю, где председатель комиссии. Це об'єктивні речі, правда. Сережа, я не могу сейчас говорить. Висновок, про який ми запитали у Харченка, було складено за результатами проведення службової перевірки, якщо її можна такою назвати. Метою перевірки було встановити, чи справді ціни на послуги «Кліку» та «Карго» були завищені. Для цього від керівництва АТП ДП «Антонов» було необхідно отримати відповідну документацію, копії рахунків та інші документи. Однак директор держпідприємства Михайло Харченко цього не зробив і паралізував перевірку.
В зв'язку з тим, що керівництво підприємства там не відреагувало належним чином, як на наш погляд, ми попросили вдруге повернутися до вказаного питання і провести все-таки належну перевірку. І дійсно, 4 серпня державний концерн направив ще один лист на адресу керівництва ДП «Антонов» з проханням провести повторну перевірку. Цього разу «Укроборонпром» просив включити у склад комісії перевірки 2 співробітників Служби безпеки України. Утім, минув місяць, а відповіді досі немає. У концерні вирішили перейти до більш рішучих дій. Була проігнорована наша вимога. Ми вирішили все ж таки звернутися за допомогою до правоохоронних органів і спрямували туди відповідне звернення. До якого правоохоронного? До Генеральної прокуратури. Ми надіслали запит до Генеральної прокуратури з проханням повідомити, чи розпочали там кримінальне провадження за фактами, про які повідомив концерн. Кому доручили розслідування цього провадження та чи є вже підозрювані? Повідомляємо, що за фактами, викладеними в інформації державного концерну «Укроборонпром», 24.09.2021 внесено відомості до ЄРДР за ознаками зловживання службовим становищем, вчиненого за попередньою змовою з групою осіб, що потягнуло розтрату коштів державного підприємства на суму понад 5 мільйонів гривень, що становить особливо великі розміри, тобто за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Ми також попросили прокоментувати ситуацію з можливими порушеннями з боку ДП «Антонов», їхніх партнерів-посередників – компанію «Клік» та «Карго Ейр». У «Кліку» спочатку відмовилися, звинувативши редакцію схем у цькуванні. Це травня, яка направлена на конкретних людей. І ця травня, вона надзвичайно неправомірна і дуже несправедлива. Я не буду брати участь в жодному з таких питань. Але зрештою таки надали письмовий коментар, у якому зазначили. Всі комерційні стосунки між Click Aviation Network та ДП «Антонов» базуються на виключно тендерній системі вибору контрагентів, згідно з якою ДП «Антонов» перевіряє топорівні не менше 10 пропозицій різних учасників тендеру. Завжди обирається та компанія, що надає найвигіднішу ціну, що абсолютно виключає можливість завищення цін. Перевага завжди віддається найнижчій пропозиції, тому є десятки наших конкурентів з набагато більшими об'ємами, і вся співпраця з ДП «Антонов» відбувалася та відбувається виключно на основі здорової конкуренції. У компанії «Cargo Air Chartering» відповіді на момент ефіру не надали. Здавалося б, на цьому історія могла завершитися. Проведено перевірку, виявлені підозрілі операції, окреслено коло причетних, інформацію передано правоохоронцям. І за даними наших джерел, зараз обсяги співпраці з «Клік» та «Карго» суттєво знизилися. Утім, не все так просто. Дорога заправка літаків авіалінії «Антонова» триває. І підтвердженням цього є контракт з іншою компанією-посередником, фірмою «Jetex». Кінець липня 2021 року літак «Антонова» здійснює тривалий переліт з Орландо до Києва і потребує для цього заправитися пальним – 143 тонни. Згідно з отриманим нами рахунком, платіж за заправку розбивають на 11 частин. Вартість пального для «Антонова» склала 1120 доларів за тонну, загальна – понад 150 тисяч доларів. Водночас вартість пального від хендлінгової компанії AEG Fuels, від якої авіалінії часто отримують паливо, у тому ж місяці в цьому аеропорту склала 743 долари за тонну. Якби «Антонов» закупив паливо напряму у AEG Fuels, державне підприємство могло зекономити понад 40 тисяч доларів або понад 1 мільйон гривень. Це лише один свіжий контракт, який нам вдалося отримати від наших джерел на ДП «Антонов». Реальний обсяг співпраці між ДП «Антонов» та «Jetex» може встановити правоохоронці. Почути пояснення щодо цих фактів від Михайла Харченка нам не вдалося. Чому через компанію «Jetex» співпраця йде і державна компанія втрачає 40 тисяч доларів на тому? Я вам відповідаю. На цьому ми закінчили наше інтерв'ю.
На что вам отвечаю? Официально обращайтесь по этим экономическим показателям, я вам покажу. Это не ваши вопросы компетентности. Ви бачимо, що державне підприємство втрачає великі гроші через співпрацю з компанією «Клік» та «Джетекс». У мене питання як громадянина України, як журналісти, чому? Я вам отвечаю, нет, не теряет, а экономические показатели рекордные за все годы. Какие вопросы? Ви можете показати ці економічні показники, щоб це... Офіційно обратитесь к генеральному директору, если он разрешит, я вам покажу. Редакція направила запит директору ДП «Антонов», але до ефіру відповіді не отримала. Ми з'ясували, що проблеми тут можуть бути не лише фінансові, але й політичні. Як стало відомо схемам сайтів, що спеціалізуються на чартерних перельотах, «Джетекс» може надавати свої послуги на непідконтрольній Україні території – у аеропорту Сімферополя в окупованому Криму. На наше прохання особа, ім'я та посаду якої ми не можемо розкривати, звернулася із запитом до компанії «Джетекс» організувати чартерний переліт з Мінська до Сімферополя. І в «Джетекс» відповіли ствердно. Повідомляю, що отримати згоду на гендлінгові послуги можливо, але тільки якщо пасажири і екіпаж мають громадянство Білорусі. Дані про пасажирів і членів екіпажу, а також документи про літак потрібні для подачі заявки на посадку росіянам. Як знайдені нами факти щодо надання послуг у Сімферопольському аеропорту окупованого Криму, можуть пояснити у самій компанії. Ми звернулися туди із запитом. Відповіді на момент ефіру там не надали. Коли ми повідомили про свою знахідку керівництву авіалінії «Антонова», там заявили, що не знали про роботу «Джетекс» в окупованому Криму. Чи відомо вам, що компанія «Джетекс» обслуговує літаки в Сімферополі в окупованому Криму? Ні, не знаю цієї інформації. Угу, розуміло. І з «Джетексом» ми не працюємо практично. Більше ніж 75-річна історія. Тисячі випущених літаків. Найбільших, найвідоміших, які досі літають у небі різних країн світу. Історія ДП «Антонов» переконливо доводить, що в Україні може існувати державне підприємство, досягненнями якого можна пишатися, каже провідний конструктор літака «Мрія» Анатолій Вовнянко. Ну, це були, я навіть не знаю сказати, самі чудові роки мого життя, тому що був величезний ентузіазм. По-перше, всі ж кожен рік ми створювали там щось нове, модернізували, заробляли, досягали якихось успіхів. І, звичайно, це була велика гордість і за країну, за Україну, за підприємство, що існує. Торік ДП «Антонов» отримало держзамовлення на виготовлення нових літаків для Збройних сил України. Усі почали цікавитися, чим зараз живе легендарний завод. На жаль, не все так добре. Нам вдалося знайти ознаки ймовірної розтрати коштів заводу через непрозорі закупівлі пального для заправки літаків через фірми-посередники. Через що держава в особі ДП «Антонов» втрачає мільйони гривень, які могли б піти на будівництво нових Ан-178. Саме про них розповідав на прес-конференції президент Володимир Зеленський. Частина цих невигідних для «Антонова» контрактів уже стала предметом вивчення Офісу генерального прокурора. Такі дії очікують на оцінку з боку правоохоронців. Як і дії очільника авіалінії «Антонова» Михайла Харченка, що викликають низку запитань, на які журналісти так і не почули відповіді. Чому для заправки літаків «Антонова» обиралися фірми «Клік», «Карго» та «Джетекс», якщо це мало наслідком за дорогі контракти для державного підприємства? Як так сталося, що під час розгляду тендерних пропозицій для заправки найдешевші були видалені невідомими особами, а компанії-посередники отримували кошти від «Антонова» навіть без участі у цих тендерах. Та як Харченко може пояснити співпрацю з компанією «Джетекс», яка надає підтримку для авіаперельотів в окупованому Криму? Я іспитатель душі, я не встаюсь. Це моя основна професія.